Міський фестиваль духової музики «Чарівна флейта» рік від року збирає все більше коло як учасників, так і глядачів. Так у цьогорічному заключному турі взяло участь 92 соліста та 16 ансамблів. А на галоконцерті, що пройде цієї неділі, до них приєднаються ще 6 духових оркестрів. То, що наш такой замечательный, интересный фестиваль называется «Волшебная флейта», говорит о том, что он в себе несет очень много духовного, эстетического, нравственного и воспитательного, что во все времена, века было необходимо маленьким детям, подросткам, ну и взрослым. Я думаю, что этот фестиваль «Волшебная флейта» – один из самых взрослых в нашем городе. С какой целью мы организовывали фестиваль? Ну, очень прозаическая, простая цель. Это выявить наиболее талантливых детей и дать им стартовую как бы сцену, на которой мы их как бы признали более квалифицированные, более опытные музыканты. Окрім духових оркестрів з усієї області, на фестивалі також можна буде почути відомого артиста. Сьогодні вже професора, що був одним із перших учасників фестивалю, Юрія Тарарака. У гості до Кривого Рогу він завітає з ансамблем трубачів. Він лауреат багатьох міжнародних конкурсів, він об'їздив півміра і сам, і зі своїми трубачами. Сам він бувший випускник знаменитого трубача, можна сказати, першого трубача міра Тимофія Олександровича Докшицера. Він у нього закінчував аспірантуру. В цьому році фестивалю духової академічної дитячої музики виповнюється 40 років. Тому організатори заходу та самі музиканти обіцяють порадувати криворізьку публіку ще більш яскравими номерами. Гала-концерт фестивалю «Чарівна флейта» розпочнеться 30 березня об 11 годині в приміщенні Криворізького музичного училища.